Меч у камені. Колись дуже давно жив собі в Англії чоловік на ім'я сер Ектор, що мав двох синів, якими дуже пишався. Слово «сер» перед іменем означало, що він був лицар, людина хоробра і вельможна. Кей, старший його син, був високий, широкогрудий, м'язистий здорувань. Проте, маючи міцні м'язи, був він хлопець лінивий і дуже впертий. Але Кей був рідним сином сера Ектора. Це означало, що коли він підросте, всі зватимуть юнака сер Кей, і він стане господарем родового замку та всіх інших маєтків. Молодшого ж сина звали Гуцик. Він був приймаком і навіть не сподівався дістати в спадщину лицарське звання та різні скарби. Але, незважаючи на це, хоробрий, непоказний хлопчик завжди усміхався і не мав ані крапельки заздрості до Кея. Хлопці часто гуляли разом і виглядали щирими друзями, хоча в зовнішності та вдачі вони мали дуже небагато подібного. Одного літнього дня вирушили вони на прогулянку. Гудзик весело біг за Кеєм, що впевнено простував стежкою до лісу. Та невдовзі стежка скінчилася. Гудзик поліз на високе дерево. Кей тим часом угледів оленя. Він узяв лук, дістав гостру стрілу і почав цілитись. Як на свій вік, юнак був неабияким мисливцем. І треба ж такому статись, що саме тієї миті, коли він уже хотів відпустити тятиву, пролунав сильний тріск. То під Гудзиком на дереві вломилася суха гілка. Здригнулася від несподіванки рука в Кея, стріла пролетіла над оленем і зникла в гущавині. Простежуючи її лід, Кей аж зайшовся з люті. Хоч Гудзик і не чув за собою ніякої провини, та розумів, що брат гніватиметься на нього. «Вибач, Кею, мені так прикро!» – крикнув Гудзик. «Я зараз її розшукаю, ту стрілу!» І він побіг шукати стрілу в лісі. А треба сказати, що ліси в тих місцях були густі і небезпечні. Власне, в тогочасній Англії небезпечно було всюди. Не лише в лісі. Річ у тім, що задовго до народження Гудзика, так давно, що майже ніхто вже й не пам'ятав про те, правив Англією мудрий і справедливий король. Та він помер, не залишивши на троні спадкоємця. Простим людям країни завжди жилося нелегко, але тепер стало ще гірше, бо в боротьбі за владу, прагнучи захопити королівський престол, лорди та інші вельможні люди Старої Англії не гребували нічим, і народ гинув у братовбивчих війнах, яким кінця не було видно. Від такого безвладдя почали потерпати і значні англійці. Тоді найвельможніші люди Англії зійшлися до найбільшої з лондонських церков, щоб вирішити, хто ж із них таки правитиме країною. Але сталася дивовижна подія. На подвір'ї біля церкви всі побачили величезну мармурову брилу, якої досі там не було. На брилі стояло сталеве ковадло, а з ковадла, глибоко проходячи крізь нього у камінь, стримів меч з таким золотим написом біля держака. Хто зможе витягти цей меч з каменя та з ковадла, той народжений бути королем Англії і гідний правити нею. Всі англійські вельможі на випередки, забувши про статечність, кинулися до каменя, тягли той меч зі всієї сили, але ніхто не зміг навіть зрушити його. Так Англія і лишилася без короля. Країна потерпала від безвладдя та беззаконня, і сильні утискували слабших ще з більшою жорстокістю.
Історія про зачаровану брилу потроху почала забуватися. Навколо неї пишно росли бур'яни, а в'юнки рослини влітку майже зовсім ховали меч під своїм плетевом. Отакі то були часи, коли сталися події, про які хочу вам розповісти тут. А Гудзик далі заглиблювався в похмурий ліс, продираючись крізь густі зарості. Кручене коріння дерев раз по раз зачіпало його за ноги. Колюче терня щосили хльостило йому щоки. Але Гудзик хоробро прямував уперед і зрештою вийшов на маленьку зелену галявину, що рясніла квітами. На галявині в затінку стояв гарненький будиночок під солом'яною стріхою. Одне з дерев, що росло поряд з будиночком, нахилилося, майже торкаючи гілками стріху, і в одній із тих гілок стирчала загублена стріла. Гудзик здивовано роззявив рота, радіючи, що йому так поталанило. Він не бачив і не чув, як лютий вовк приготувався вже стрибнути на нього ззаду. Вовк кинувся на Гудзика з глухим гарчанням. Хлопець не зауважив і цього. Та лиш вовк плигнув, ікла його вхопили порожнечу, бо одночасно з хижаком стрибнув і Гудзик. Хлопець стрибнув угору. Він учепився за нижню гілку і миттю зник у листі, лізучи за стрілою. Густе листя закрило Гудзика з усіх боків. Його вже не видно було знизу, та й Гудзик не міг бачити, що під деревом ходить вовк, сподіваючись, що здобич не втече від нього. Пильно озираючись, Гудзик побачив стрілу, яку він шукав. Вона вп'ялася у кінець довгої розгалуженої гілки. Не вагаючись, він поліз до неї. Гілка нагнулася під його вагою і затріщала. Але Гудзик врешті дотягнувся до стріли. А далі сталося те, чого Гудзик аж ніяк не сподівався. З гучним тріском гілка під ним зламалася. Друга гілка за цей день. Проте цього разу хлопець упав. Він полетів з торчака, пробив на будиночку стріху і гепнувся перед накритим столом, де стояли чашки і чайник. Все готове до чаювання. «Нарешті ти з'явився», – почув він спокійний голос. «Але май на увазі, ти трохи запізнився». «Хто, я?» – затинаючись пробелькотів Гудзик. За столом навпроти себе він побачив старого діда у дивному гостроверхому капелюсі та широкому довжелезному одязі. «Мене звуть Мерлін», – сказав старий. «А як твоє ім'я, хлопче?» «Моє ім'я Артур, та всі кличуть мене Гудзик. Це трохи прикре прізвисько, але я звик до нього». «Он як?» – зауважив Мерлін. «Хочеш чаю?» Ще не встиг Гудзик відповісти, як він почув шурхотіння м'яких крил, і сова, злетівши з жердини, що стояла біля столу, перепурхнула через кімнату. «Ой!» – здивовано скрикнув хлопець. «А я гадав, що це опудало!» «Хто опудало?» – раптом озвалася глибоко вражена сова. «Хто опудало? Хто?» «Вона розмовляє!» – зойкнув Гудзик. «Її звуть Архімед», – сказав Мерлін. «Це дуже освічена сова». «Пробачте, прошу, я помилився. Ви зовсім не опудало», – сказав Гудзик Архімеду. І з цієї миті вони стали друзями. «Чи дозволите дещо вас запитати?» – звернувся хлопець до Мерліна. «Скажіть, прошу, звідки ви дізналися, що я маю сюди...» «Що ти сюди з'явишся?» – перебив його старий. «Гаразд, скажу тобі. Розумієш, хлопче, я чарівник». Гудзик дуже здивувався. Ще пак, досі він ніколи не зустрічався з чарівником. «Я можу передбачити майбутнє», – сказав Мерлін. «Набагато століть уперед. Часом я мандрую туди».
«Невже ви знаєте наперед геть усе, що станеться в майбутньому?» – спитав Гудзик. «Не все», – відповів Мерлін. «Але я знаю, напевне, що ти опинився в моїй хатці, аби я допоміг тобі знайти належне місце в житті. Відтепер я буду твоїм вихователем». «Але ж мені треба повернутися до замку», – вигукнув Гудзик. «Гаразд, підемо разом до твого замку», – відповів Мерлін. Він підвівся з-за столу і, змахнувши чарівною паличкою на всі чотири кутки своєї хатини, наказав: «Збирайтесь!» І все, що було навколо – скрині, столи, стільці, посуд, ножі, казани, скляні реторти, пляшки, віники, лави, тисячі книг – знялося в повітря. З ревом і свистом речі крутилися, оберталися коло за колом, стаючи дедалі меншими й меншими. Врешті вони зробилися зовсім маленькі і по черзі пірнули в невеличкий шкіряний саквояж, що стояв біля дверей. Саквояж сам зачинився і замкнувся, і зразу стало дуже тихо. «Одімо, хлопче», – мовив Мерлін, – «я вирішив піти з тобою до замку, і нам пора вирушати». Дорога назад була куди легша. Кущі розступались перед чарівником, а вовк утік щодуху. Отож подорожні дісталися до замку без особливих пригод. Але сер Ектор зустрів Гудзика лютим ревом. Він бо дуже перехвилювався, не знаючи, що сталося з хлопцем. На Гудзикового супутника сер Ектор зовсім не звертав уваги. «Чого це ти надумав блукати в непрохідних нетрях?» – заревів лицар. «За все дістанеш покарання. Чергуватимеш у кухні на 4 години більше, ніж звичайно. Ану, гайда до кухаря. Швидше, кажу тобі, швидше!» Коли похнюплений Гудзик почимчукував до кухні, Мерлін привітав сера Ектора і сказав йому, навіщо прийшов сюди з совою та саквояжем. Господар замку роздратовано повернувся до гостя. «Які дурниці!» – ревнув він. «Мені краще знати, чи хлопцеві потрібна освіта, чи ні?» І зневажливо пирхнувши, він запитав. «А ти хто, власне, такий?» «Мене звуть Мерлін», – сказав старий і гордо випростався. «Я наймогутніший чарівник на всьому світі». Господар замку остаточно вирішив, що в діда, який стоїть перед ним, не сповна клепок у голові. Він зайшовся реготом. «Хо-хо-хо!» – хапався він за боки. «Наймогутніший на світі чарівник! Ну і жартун ти, діду!» «Снігу!» – сказав Мерлін. Тієї ж миті білі лопаті пластівці закружляли під похмурим склепінням величезної зали. Лицар заморгав очима, але, опанувавши себе, сказав: «Я цей номер бачив на ярмарку. Все це давно відомо і робиться з допомогою дзеркал. Пошукай дурнів деінде». «Ще снігу!» – сказав Мерлін. І зразу ж цілу залу пройняло зимовим вітром. Закружляла хурделиця. Навколо столу збивалися сніжні замети. Ніс у сера Ектора посинів, і господар замку затремтів, стоячи по коліна в кучугурі. «Годі, годі вже, досить!» Намагаючись не цокотіти зубами, видушив він із себе. «Залишайтесь тут, коли вам так хочеться!» Снігопад припинився негайно, потеплішало. Ніс лицаря почав набувати свого звичайного кольору. «Можете зупинитися у північно-західній вежі», вигукнув сер Ектор. «Там кімната для гостей. Почувайтеся в ній, як удома». Мерлін посміхнувся і ввічливо вклонився. «Ви дуже ласкаві, сер», – сказав він. У супроводі сови, що летіла попереду, і саквояжа, що плив у повітрі ззаду,
Старий чарівник повільно рушив угору крутими замковими сходами, що, здавалося, не мали кінця. А внизу, у великій залі, де щойно вирувала метелиця, сер Ектор злорадісно пирхнув і мовив: «Нехай лише й Мерлін побачить ту кімнату для гостей! Він за 2 дні сам чкурне звідси!» І справді, кімната в північно-західній вежі вся аж гула від протягів у вітряні дні, а в дощові дні з усіх кутків текло, наче з ринви. Коли сова побачила, де їм доведеться жити, вона зразу ж оголосила, що негайно хоче додому. Проте Мерлін відмовив: «Це, певно, кімната для непроханих гостей, але ми все ж таки залишаємось. Розумієш, Архімеде, в того хлопця таке велике майбутнє, що без освіти йому просто не можна. Хто ж навчить його, як не ми?» «Майбутнє? Пхе!» – роздратовано закричала сова. «Яке майбутнє може бути в бідолашного малого сироти? Скажи мені, яке?» «Не супереч мені, Архімеде», – несподівано суворо похитав головою Мерлін. «Бо я оберну тебе на людину». «Е, ні, не треба», – злякано затріпотіла крильми сова. Отже, кінець кінцем гості таки вирішили залишитися. Вони неквапно розташувалися, а замок жив собі звичайним життям. Сова завжди сиділа за вікном і розповідала Мерлінові про те, що діється навколо. Чарівник визирав за вікно нечасто. Він переважно відпочивав, звикаючи до нового помешкання. Коли ж визирав, то важко було зрозуміти, чи то з нудьги, чи він очікує на щось, знане лише йому. Одного дня вони побачили лицаря, що верхи влетів у замковий двір. Кімната Мерліна була дуже високо, отож він нічого не зміг роздивитися. Але навіть здалеку було видно, що прибув гість непростий і до того ж з якимись важливими новинами. Мерлін негайно послав на розвідку сову. Господар замку дуже гостинно зустрів прибулого. Сам провів його до великої зали і посадив у почесне крісло. Слідом за ними непомітно влетіла сова. «В перший день Нового року в Лондоні відбудеться турнір лицарів», – сповістив прибулий. «Та ну!» – позіхаючи сказав сер Ектор. «Переможця турніру», – провадив лицар, – «буде проголошено королем Англії». «Що?» – закричав сер Ектор, схвильовано підскочивши. Він повернувся до синів і сказав: «Кею, хлопчику мій, ти чуєш? Ти ж можеш перемогти, якщо почнеш негайно вправлятися. На Різдво ми висвятимо тебе в лицарі і зразу ж помчимо до Лондона. А ти, Гудзику, поїдеш з Кеєм як зброєносець». Прилетівши назад з такими новинами, сова сіла на підвіконні, мовчазна і здивована, і замислилась. Чому вони вирішили влаштувати турнір для вибору короля? Адже є якийсь меч? «Якщо ти думаєш про той меч, що в камені, то про нього давно забули», – зауважив Мерлін. Дні минали, але для сера Ектора вони виповнились тепер новим змістом. Господар замку пильно спостерігав за вправами Кея. Сердито буркочучи крізь щілину в шоломі, Кей нахилив списа, спрямувавши його просто перед собою, і помчав в атаку на супротивника. Почувши важкий цокіт залізних копит майже поруч, Гудзик, що керував манекеном, відскочив убік. Манекен крутнувся, і його спис викинув Кея з сідла. «Поможіть!» – репетував невдаха, злітаючи в повітря. «Дзень!» – забрящав панцир. Кей з розгону торухнувся об кам'яний мур. До кінця дня Кей відлежувався на сонечку, вигріваючи свої численні синці. А Мерлін продовжував спостерігати за всім, що діється в замку, не втручаючись. До нього звикли і навіть перестали помічати.
тим більше, що й сам чарівник не прагнув попадатися людям на очі. Але одного спекотливого дня Гудзик побачив старого поруч із собою. Хлопець стояв на березі рову з водою, яким було обведено замок. «Гудзику», – сказав Мерлін, – «я гадаю, пора вже тобі починати науку». Він підвів хлопця ближче до води і спитав. «Ти можеш уявити собі, що це означає – бути рибою?» «А що ж тут такого?» – здивувався Гудзик. «Сто разів уявляв». Мерлін змахнув чарівною паличкою і вимовив закляття. Тієї ж миті Гудзика як змило з берега рову, і плюснувши, він опинився у воді. Він обернувся на маленького оконя, а ще за мить і Мерлін став рибою, здоровою старою форелью. «Ти риба», – сказав під водою чаклун, – «але ти не звикнув бути рибою». «Ну що ж, доведеться тобі поміскувати, малий окуню». Гудзик слухняно почав учитися плавати по риб'ячому. Та раптом, невідомо звідки, перед хлопчиком з'явилася страшна щука, роззявивши хижу пащу. «Мерліне!» – закричав Гудзик. «Допоможи! Зачаруй її!» Але з несподіванки Мерлін забув усі закляття, які врятували б Гудзика. «Викручуйся, хлопче, сам!» – крикнув він. Гудзик кинувся вбік, і почалася гонитва. Щука наближалася стрімко, її велетенське тіло було майже невидиме в зеленому півмороці рову. Гудзик відчайдушно махнув хвостом, крутнувся і зникнув у густих підводних заростях. Щука неквапно посунула слідом, знаючи, що окунь десь тут, у траві. Та Гудзик миттю зміркував, як урятуватися. Блискавкою злетівши на поверхню, він помчав геть, вистрибуючи з води. Щука пострибала слідом, широко роззявивши хижу пащу. Аж раптом сталося непередбачене. Щось просвистіло в повітрі, і окуня Гудзика на люту підхопив хтось у кігті. То був Архімед. І треба сказати, що сова кинулась на допомогу дуже вчасно. Вмить, лиш торкнувшися з землі, окунь знову став хлопцем. «Дуже добре», – задоволено сказав Мерлін. «Ти перехитрив ту зажерливу тварюку». Побувши маленьким окунем, Гудзик навчився кмітливості. Він пересвідчився. Розум – це основне, а сила і величина – то речі куди менш важливіші. Дні тепер минали дуже швидко для Гудзика, який за навчанням не мав ані хвилини вільного часу. «Я гадаю», – мовив якось Мерлін, підійшовши до хлопця на кухні, «що настала пора навчити тебе ще дечому». «О, ні!» – відмовив йому Гудзик, який того дня був за кухарчука. «Краще не зараз! У мене ще стільки роботи!» Мерлін засміявся. Змахнувши рукою, він наказав. «Помийтеся!» І зразу ж усі миски й тарілки, що купами лежали навколо, чекаючи, доки їх помиють, знялися в повітря, вишукувалися в чергу і, підтанцьовуючи, пірнули до здорового цебра, куди налито було води з милом. Щітка і ганчірка кидалися на посуд, як живі, і весело його шарували. Віники самі підмітали камінну підлогу, а ганчірки завзято мили її. «Ну от і гаразд», – сказав Мерлін, підштовхуючи Гудзика до дверей. «Як ти щойно побачив, вміння чаклувати іноді стає в деякій пригоді. Ходімо, хлопче, час братися до науки». Та дальших подій не передбачив навіть мудрий Мерлін. Треба ж було, щоб кухарка, яка тихенько дрімала, знаючи, що Гудзик упорає роботу, і без неї, прокинулася раніше, ніж звичайно. Вона солодко потягнулася і вирішила зазирнути до кухні.
Саме через це чаклунство мало інші наслідки, ніж Мерлін сподівався. Побачивши миски, що самі себе миють, та щітки й ганчірки, що дають підлозі ладу без людських рук, кухарка заверещала з переляку. Почувши той вереск, сер Ектор і Кей скочили до кухні, хвацько вимахуючи мечами. З криками «На поміч! Бий їх!» сер Ектор кинувся на шерегу мисок, та за кілька кроків він послизнувся на мокрій підлозі. Шалено вимахуючи руками, лицар хотів загальмувати свій рух, але, не дивлячись на всі зусилля сера Ектора, його несло до себра з теплою водою та милом. Замить, хлюпнувши, він опинився у тій воді. Кей, нічого не тямлячи, дивився, як ганчірка і щітка заходилися ретельно чистити господаря дома. Навколо незворушні віники вимітали з кутків порох, а здоровенна мокра ганчірка крутилася по підлозі, змиваючи бруд. Цієї ж миті увійшов Гудзик. Сер Ектор показав йому кулак, з якого текла мильна вода, і заревів, шаленіючи з люті. «Ну, постривай, сучий сину! Це все ти накоїв! Ти привів сюди Мерліна! А за це не буде тобі зброєносцем у Кея!» Так приймак сера Ектора попав у неласку. Гудзик блукав коридорами замку, сумний, як ніколи. «Мені не доведеться стати навіть зброєносцем!» засмучено сказав він Мерлінові. «То нащо тепер учитися?» Чарівник засміявся на відповідь і полоскотав хлопцеві підборіддя. «Не падай духом! Ну ж, бо, хлопче, вище носа!» Цієї миті за вікном пурхнула якась пташка. Хлопець невірно зітхнув. «Як мені вже набридло бути Гудзиком? От аби стати безтурботною пташкою!» Замить хлопець уже був горобцем. Архімед навчив його літати. Двоє птахів пурхнули за вікно і рушили на прогулянку. Раптом їх помітив голодний яструб. Уздрівши здобич, хижак розщепірив пазури і каменем кинувся на горобця. «Яструб!» – закричала перелякана сова. «Яструб, стережись, Гудзику!» Гудзик чимдуж кинувся тікати, але яструб вперто переслідував його, наближаючися за кожним помахом здорових чорних крил. То була довга і страшна гонитва, зовсім не під силу кволому горобцеві. І все ж таки Гудзик уникнув страшних пазурів яструба, пірнувши у перший ліпший димар, що попався дорогою. Він опинився в давно нетопленому, затягнутому павутинням камінні. І зразу шорстка рука підняла його. Голос, дуже подібний до курячого квоктання, сказав: «Ага, тут до мене якісь гості прибули. Чиба, горобець, а в дзьобі повно сажі». Треба ж було Гудзикові трапити в таку халепу. Його піймала злюща стара відьма на ім'я пані Мім. «О, прошу вас, я не горобець!» – зацвірінькав він. «Я хлопець, то великий Мерлін обернув мене на птаха своїм незрівняним чаклунством!» Почувши його слова, відьма аж засичала з люті. «Великий, незрівняне чаклунство! Тьфу!» Вона захихотіла, відчувши свою владу над зачарованим хлопцем. «Той Мерлін – просто старий нероба! І про що можна розмовляти з тобою, коли ти, певно, й не чув про мене, дивовижну пані Мім?» Тим часом Архімед шукав свого супутника і зазирнув, шукаючи до відьминої кімнати. Переляканий, він сів на підвіконні і подумав: «Якщо я не приведу Мерліна вчасно, хлопець скуштує лиха». Архімед кинувся на пошуки і, на щастя, відразу знайшов свого господаря. Старий чаклун вислухав несподівані новини спокійно і, не гаючи ні хвилини, помчав до відьми. Проте пані Мім не схотіла відпустити Гудзика на волю. Більше того, вона викликала Мерліна на чарівницький поєдинок. Мім почала з того, що обернулась на крокодила. Негайно ж Мерлін обернувся на черепаху, таку ж маленьку, що вона зникла під високим капелюхом чаклуна, який лишився на тому місці, де щойно стояв старий. Крокодил перекинув капелюха,
та звідти з'явився кролик і жваво пострибав геть. Але Мім теж не розгубилася, обернувшись на лисицю. Відьма кинулась навздогін за довгоногим вуханем. Та кролик раптом став мисливським собакою. Пес роздерби лисицю, але там миттю обернулась на тигра. Поєдинок тривав, проти тигра з'явився краб з твердим панциром і гострими клішнями, що вп'ялися йому в ніс. Розлючена відьма перевернулась на носорога, що легко розтоптав би краба. Та Мерлін став мишею і легко втік від неповороткого носорога. Тоді Мім вдалася до найдужчих чарів і стала страшним драконом, з ніздрів та пащі якого били дим та полум'я. У Гудзика з розпачу стислося горло. На що ж тепер може обернутися бідолашний Мерлін? Але чаклун старий перевернувся на хворобу. Так-так, на дуже рідкісну і неймовірно заразну хворобу. За одну мить дракон укрився великими червоними плямами. Інакше й не могло бути, бо хвороба ця так і зветься – червона висипка. І кожен, хто захворіє на неї, повинен цілих 2 тижні не встаючи лежати в ліжку. Так Мерлін виграв поєдинок у старої відьми, якій довелося лікуватися і радіти, що вона відбулася так легко. Мерлін обернув Гудзика на хлопчика, і вони разом з Архімедом повернулись до замку. Минав час. Незабаром надійшла зима, і Кея висвятили в лицарі. Він уже приготувався до турніру, що мав початися в перший день нового року. Але сталося несподіване. Захворів його новий зброєносець. Отож, серу Ектору довелося знову призначити зброєносцем Гудзика. Небавом усі троє гордо вирушили до Лондона. Лицарів з'їхалося багато, і їх зустрічали зацікавлено, як ніколи. В день турніру поле, де мали зустрічатись бійці, було оточено величезною юрбою глядачів. Трибуни теж були переповнені. Всі – вельможі й простий люд – зацікавлено спостерігали за видовищем, гадаючи, котрий із лицарів буде їхнім королем. Сер Ектор поплескав Кея по плечу. «Ти переможеш, хлопче!» – вигукнув він. «Я нутром відчуваю, ти подолаєш усіх!» Цієї миті Гудзик розпачливо застогнав. Виявилось, що схвильований усім пережитим та баченим, він забув меч Кея. Меч залишився у тій корчмі, де вони ночували. Кей ошалів, почувши таку новину. «Ну постривай же, малий дурню!» – закричав він. «Ой, Кею, вибач мені!» – пробелькотів Гудзик. «Зараз я принесу твого меча!» «Щоб нині ж він був тут!» – крикнув Кей навздогін своєму зброєносцеві. «Можеш взагалі не повертатися, коли не знайдеш меча!» Гудзик побіг чимдуж. Архімед летів попереду, підбадьорюючи хлопця. Та коли вони примчали до корчми, то побачили замкнені двері. Всі пішли на турнір. «Але ж меч! Він повинен дістати десь меча!» Не тямлячи себе, Гудзик побіг вулицею і звідчою заскочив до тихого і безлюдного церковного подвір'я. Серед двору стояла величезна камінна брила з ковадлом та блискучим мечем, простромленим крізь ковадло. Гудзик мало не скрикнув із радості. Хлопець підбіг до меча, обережно висмикнув його і побіг назад до поля, де от-от мав починатись турнір. Кей з батьком нетерпляче чекали на нього. Та лиш сер Ектор взяв меч до рук, він зразу ж зауважив, що це не зброя його сина. А потім старий лицар угледів золоті літери, що зблиснули біля держака, і роздивився меч уважніше. Він наблизив його до очей і вголос прочитав. «Хто зможе витягти цей меч з каменя та з ковадла, той народжений бути королем Англії і гідний правити нею». Вельможа сполотнів, раптом згадавши давню легенду про меч у камені. «Гудзику!» – хрипко запитав він. «Де ти взяв цього меча?» «Біля церкви», – відповів хлопець. «Він стирчав із ковадла». Навколо старого лицаря та його приймака миттю зібрався натовп.
Всі дивилися на меч і на Гудзика. «Гудзику!» – усе ще хрипким від хвилювання голосом сказав сер Ектор. «Веди нас до того ковадла, негайно ж!» Прийшовши на місце, Гудзик устромив меч на місце і знову легко вийняв клинок. Тоді вирішив спробувати кей. Та хоч як він смикав, сталеве лезо навіть не ворухнулося. Натовп здивовано загомонів. Сер Ектор, який добре знав усі англійські звичаї, впав навколішки перед Гудзиком. Він наказав Кеєві, і той теж оклякнув поруч із батьком. Що ви, сер?» – вигукнув Гудзик. «Дозвольте, я допоможу вам підвестися». Хтось запитав, як звати юнака? «Гудзик», – відповів Кей. «Дурниці!» – голосно крикнув Архімед з гілки. «Насправді звати його Артуром!» Нараз загуркотів грім, і перед ними наче вродився чарівник Мерлін. «Це король Артур!» – сказав він. «Я знав, хто прийде до мене чаювати!» «Слава королеві Артуру!» – заревів натовп. «Хай живе король Артур!» І справді, король Артур жив дуже довго. Це, може, й не мало б значення, хіба він один із королів дожив до старості. Але Артур був добрим королем і справедливим. Все це сталося дуже-дуже давно. Але й досі люди переказують легенди про доброго короля Артура. Річ у тім, що таких королів було зовсім небагато за довгі, придовгі сотні літ. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалось, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!